Якщо оголошення про оренду квартири або пропозиція роботи є занадто привабливим, можливо, варто оминути таке оголошення. Завжди перевіряйте контактні дані потенційних роботодавців або господарів квартири для того, щоб убезпечити себе, і ніколи не надавайте завчасно свої контактні дані. Якщо ви маєте сумніви, будь ласка, зверніться до організації, якій ви повністю довіряєте. Якщо номер мобільного телефону – це, власне, єдина інформація, якою може з вами поділитися потенційний роботодавець або господар квартири, це вже привід бити на сполох. Але кожна людина може убезпечити себе та відстояти свої інтереси, якщо буде користуватися правилами цифрової безпеки. Як це зробити? Необхідно обмежувати обсяг інформації, якою ви ділитесь в інтернеті, а також захищати її від різних аудиторій. Якщо ви перейшли за посиланням, отриманим в електронному листі, в повідомленні у Telegram або на Facebook або в інших соціальних мережах, ніколи не надавайте на таких сайтах свою особисту інформацію, номер телефону, реквізити банківських рахунків. Більше порад про цифрову безпеку ви можете знайти на сайті. Ця інформація допоможе вам та вашим близьким убезпечити себе від аб'юзу, насильства та різноманітних шахрайств в онлайн-мережах. Ваша безпека та добробут починаються саме з вас. Завжди пам'ятайте про ризики та загрози в інтернеті. І перш ніж натиснути або перейти за посиланням, подумайте.